завадило руху транспорту та знеструмило десятки приватних будинків. Такої шкоди накоїло дерево, що рухнуло просто на проїжджу частину по вулиці Костянтинівській. Близько 15-ї години дня отримали дзвінок, що впала аварійна деревина в районі вулиці Костянтинівської, поблизу заправки ВОГ. Дерево впало на проїжджу частину, перекрило рух, а також пошкодило всі мережі, які знаходилися в цьому напрямку. Зараз бригадою Зеленовичем виконуємо роботи по його розкрижуванню, ну і також будемо лагодити лінії. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» зауважив, що вже до 17-ї години повалене дерево буде прибрано. А от працівники «Чернігівобленерго» у свою чергу пообіцяли також до 17-ї години відновити електропостачання в оселях Прилучан.